Монети номіналом 1, 2 та 5 копійок виходять з обігу. Миколаївський футбольний клуб на домашньому полі поступився Балканам. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок перестають бути платіжним засобом в Україні. Обмін монет триватиме 3 роки, а до 30 вересня 2020 року їх буде зобов'язаний приймати будь-який банк України. Житель Миколаєва Вадим Верба каже, копійки номіналом 1, 2 та 5 потрібно вже давно вилучити з обігу. Я вважаю, як всі, що потрібно вибирати. Я вважаю, що потрібно прибирати. Вони ніякої ролі вже не відіграють. Так як наш уряд довів державу до такого стану, що зараз вже 10 гривень нічого не варті. З чоловіком погоджується і жителька Миколаєва Марина Генріксен. Побоюється, що в магазинах відмовлятимуть приймати монети. Та якось все одно, просто їх перестануть приймати. Я вважаю, що великі супермаркети повинні приймати, а потім здавати їх в банк. У великих мережевих магазинах на сьогоднішній день монети номіналами 1 та 2 не користуються, 5 рідко, але прийматимуть їх для розрахунків протягом визначеного законом терміну. На ціни в супермаркетах, наприклад, вилучення номіналів не вплине. Навпаки, спростить роботу касирів, говорить керуюча магазином Ірина Анохіна. Вилучення монет номіналом 1, 2 та 5 копійок з готівкою обігу ніяк не вплине на звичну роботу касирів в торговій мережі. Запущена і діє до сьогоднішнього дня система з округленням підсумкової суми чеків на користь покупця. Як показала практика, відмова від обігу монет дрібного номіналу – хороше рішення. Обслуговування на касах відбувається набагато швидше. Значно зменшилася кількість конфліктних ситуацій, пов'язаних з відсутністю розмінної монети. Банкір Віталій Казимір говорить, що протягом року банк може перерахувати копійки на мобільний рахунок або на власні особисті картки, або на благодійність. Моя власна думка, чому це відбувається. От подивіться, ось одна копійочка, да, як вона виглядає. І у нас з'явилась один карбованець, да, одна гривня. Дивіться. От. Ось дві копійки, ось дві гривні. Тобто, ну, моя особиста думка, ми вже давно не бачимо ціни, де там 32 копійки, 31, тому це зайві витрати держави, які вони просто зникають, і ми переходимо на більш зручне розрахування. Що стосується для юридичних осіб, для приватних підприємців та юросіб, якщо у них є залишки дрібних номіналів готівки, то вони до 18 жовтня зможуть ці копійки внести на свої особисті рахунки. Торкнуться зміни і 25 копійок. Поки що ними можна буде розраховуватись, але поступово їх вилучатимуть. 25 копійок також є питання, значить, як зараз працюють банки. Ми чекаємо особистих розпоряджень Національного банку України, а на теперішній час комерційні банки приймають в касах відділення 25 копійок, але не видають. Економіст Андрій Зінченко говорить, боятися нічого, адже дрібна копійчина втратила розрахунковий сенс. Сьогодні фактично вона вже практично не використовується людьми. Ми бачимо і у новинах, що там окремі там не дуже чемні водії транспортних засобів можуть навіть викинути національну грошову одиницю. Між тим, якщо зараз її прибрати з обігу, фактично ніхто на себе цього не відчує. Але зменшаться витрати Національного банку, зменшаться витрати банків, інкасаційні витрати і все таке інше. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припиняють обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. З 25 жовтня цього року в банках з'явиться купюра номіналом 1000 гривень з Володимиром Вернадським на аверсі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаївському зоопарку вперше відбулася україно-японська акція «Захистимо білих ведмедів». Захід підготували співробітники зоопарку та Японська асоціація пінополістиролу. Мета заходу – привернути увагу людей на проблему збереження білих ведмедів, які потерпають від глобального потепління.
Наша сьогоднішня подія називається, наша кампанія називається «Збережемо білих ведмедів і зупинимо глобальне потепління». І наша одна із наших цілей також поглибити зв'язки, дружні зв'язки між Україною та Японією. І саме тому ми сьогодні відвідали Миколаївський зоопарк. Як, я думаю, ви добре знаєте, зараз білі ведмеді стоять перед тою великою проблемою, що їм стає тяжко добувати собі харчі через танення льодовиків на полюсі. Миколаївський зоопарк – єдиний в Україні, де проживає троє білих ведмедів. Нанук та Зефірка – їхня ведмежа Сметанка. У нас зараз тримається пара взрослих. Це пара дорослих ведмедів і дівчинка, яка у нас народилася. Ось їй незабаром вже 2 роки. За програмою вона має виїхати до Китаю, а натомість вже отримали жирафів. І якщо вийде вирішити на рівні міністерства в Києві, то привеземо і слонів. На захід прийшли близько 200 містян. Всьому живому на нашій планеті потрібен порятунок, тому що людина багато шкодить живим істотам. А білі ведмеді в нас нездавна з'явились в Миколаївському зоопарку. Ми всі з задоволенням ходимо на них дивитись і слідкуємо за їхнім життям. Вони плавають. А м'ячиком грається нанук? Так. А як звуть маму ведмедицю? Сметанка. Ні, це дівчинка, це їхня дочка, так? А мама? Зефірка. Японська делегація привезла для ведмедів подарунки – 3 товстолобів. Для них це звична піща. Для них це звична їжа. Вони дуже люблять товстолоба. Розбирають його буквально до останньої кісточки. Особливо, коли риба така ось велика, це свого роду і збагачення навколишнього середовища. Є чим зайнятися і розібрати її по частинах. Але додатково, звичайно, до м'ясного і рибного раціону вони ще отримують кашу вівсяну. Подивитися на білих ведмедів з мамою та братом прийшов 12-річний Артем Жоржа. Ця тварина для хлопця серед найулюбленіших. Я бачив, як вони дуже хотіли спіймати рибу з води, коли її їм кинули, та потім її з'їсти. Мені подобаються білі ведмеді, тому що вони хижаки, сильні, дуже гарні. Та це рідкість, їх рідко можна побачити, тому що вони живуть на полюсі. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» не набрав жодного залікового балу в 11-му турі першої ліги. Підопічні Сергія Шищенка на власному полі зазнали першої домашньої поразки у сезоні, поступившись Балканам. На перших хвилинах гри м'яч більше тримали господарі, але до конкретної загрози воротам команди з Одещини справа не дійшла. Гості ж намагалися організовувати контрнаступи. В одній з атак господарі дозволили форварду «Балкан» Денису Антюху прострілити вздовж воріт, але голкіпер «Корабелів» Денис Старченко впорався з ударом Руслана Паламаря. Ще один швидкий перехід з оборони у атаку у виконанні гостей. Знову прохід через зону лівого захисника. Подача Володимира Гаврилюка, удар головою у виконанні Дениса Антюха. Ігрова сфера пролетіла вище рамки. Було 2 тренування, саме тактично попрацювали на 2 тренуваннях, моделювали гру. І ми віддали ініціативу на початку і шукали швидкі контратаки. Суперник розкритий і потрібно було використовувати. Це вдалося зробити на 42-й хвилині, коли форвард гостей Денис Антюх ударом з близької відстані відкрив рахунок. По перерві господарі намагалися організувати наступ. Після розігрушу кутового півзахисник «Корабелів» Ігор Семенина пробивав за меж карного майданчика. М'яч упіймав голкіпер гостей Олексій Паламарчук. На 67-й хвилині форвард Миколаєва Владислав Войцеховський прострілив, а ігрова сфера влучила у руку гравця суперників. Арбітр з Ужгорода Вадим Запрутняк призначив пенальті, і півзахисник «Корабелів» Владислав Бугай зрівняв рахунок. У одній з наступних атак капітан команди Сергія Шищенка Андрій Ковальов міг писати своє прізвище у протокол матчу, але його удару забракло точності. На 85-й хвилині захисник гостей Богдан Саламаха був найспритнішим у карному майданчику господарів і ударом з рикошетом від попереччини знову вивів вперед «Балкани». Міг відзначитися і захисник миколаївців Богдан Кушніренко, але з кількох метрів не влучив у площину воріт. На останній штурм прийшов голкіпер господарів Денис Старченко. Саме він переправив м'яч у сітку воріт свого колеги Олексія Паламарчука. Радість «Корабелів» перервав суддя Вадим Запрутняк. На його думку, в момент передачі гравець Миколаєва перебував у офсайді. Після цього пролунав фінальний свисток. У підсумку 1-2 – перша виїзна перемога «Балкан» у цьому сезоні.
Перші хвилин 10, звичайно, оборонялися. Була гострота у суперника, небезпечні простріли. Головне було витримати перші хвилини, тому що чудово працюють у пресингу. Ми впоралися, а потім вже ввімкнулася наша гра. І чудово, особливо на п'ятачку грали. Треба визнати, що могли б більше забити. Потім пенальті якось самі собі, наче були на м'ячі. У карному майданчику, звичайно, руки треба прибирати. Якщо був, значить був 1-1. Вже складно було, вже суперник більш впевненим був. І було таке домінування з їх боку. І тут дуже добре спрацювали заміни, я вам скажу. Вони підсилили, і ми почали знову швидко вибігати, добре працювати, швидко у пас і переходити з оборони в атаку. У нас з'явилися навіть моменти достатньо непогані. І стандарт нарешті ми відпрацьовували. Нарешті забили. Кінцівка була дуже непоганою. Наставник Корабелів Сергій Шищенко на прес-конференцію не прийшов. Завдяки виграшу підопічні Андрія Пархоменка наздогнали за набраними очками Корабелів. Обидва клуби мають по 12 балів. Завдяки кращій різниці забитих та пропущених голів миколаївці посідають 10-те місце, балкани – 11-ті. 5 жовтня у 12-му турі команда Сергія Шищенка на виїзді зіграє проти Металіста. Представники Одеської області прийматимуть Чорноморець. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Побачимось.